Усім бути на поготові. Висуваємося на позицію. Прикривай. Зосередитися і почати пошук. Не стовбич тут. Не виявлено. Зона. Ти акуратніше там. І спробуй хмурого не зачепити, добре? Він хоч і сучий син, але свій.
намагався? Не жирно дорогою. Та намагались. Зона. Ти акуратніше там. І спробуй хмурого не зачепити, добре? Він хоч і сучий син, але свій.
база Фер. Де бабусіки? Я тебе втратив. Вентіль, а ну шмальни в нього. Стривай, стривай, я згадаю. Ну? У вентиля втратив. Хай полежить, подумає про наше питання. Треба все прошуршати! Ну давай, база Фер, де бабусіки? У тебе втратив. Вентіль, а ну шмальни в нього. Стривай, стривай, я згадаю. Ну? У вентиля втратив. Подумай про наше питання. Хера ви стоїте! Валим його! Шукайте то кресо! Thank you.
Хуліганс тут! Замикаюсь тут! Ну, і хто тебе прислав? Ріхтер чи цей випередень Жорік? Ніхто мене не присилав. Вважай, тобі пощастило. Тебе хтось просив, чи ти завжди під кулі лізеш? Чого дивишся? Винагороди чекаєш? У бандосів пошукай. Подякуй, що вони мені хоч комбез залишили. Хоча, стривай. О, детектор не забрали. Западло їм, бач, самим в аномалії лазити, артефакти забирати. Простіше вільного на виході пограбувати. Виродки. Може, щось цікавіше знайдеш? Я тобі шуні вірма! Добре, добре, там у печері рюкзак мій, пошукай у ньому. Як щось корисне знайдеш, буде твоє. Якщо до нього бандити не встигли дістати, звісно. Дякую, що допоміг, сталкер. Але не розраховуй, що коли сам десь вляпаєшся, хтось за тебе буде так вступатися. Ціліший будеш. От уже чого не чекав, так це допомоги. Підходь, поговоримо.
прийде! Наперкуємо! Гранатами! Ну, і хто тебе прислав? Ріхтер чи цей випердень Жорік? Жорик просив тебе врятувати. Сраку він тебе попросив йому витерти. Чи ти думаєш, цей хурок тут викидом надуло? Жорік на смітнику добряче програвся. І думав, його не дістануть тут. І не помилився, сука. Його ж якраз і не дістали. Чого дивишся? Винагороди чекаєш? У бандосів пошукай. Подякуй, що вони мені хоч комбез залишили. Хоча, стривай. О, детектор не забрали. Западло їм, бач, самим в аномалії лазити, артефакти забирати. Простіше вільного на виході пограбувати. Виродки. То, виходить, Жорик тебе підставив? Виходить. Входить, блять, і виходить. Жорик, як у карти грати починає, так хай навіть викид почнеться, допоки все не продує, не кине.
І ображатися ж на нього за це тупо. Хто стане ображатися на плоть за те, що вона хрюкає? От і я не стану, але морду наб'ю. Може, щось цікавіше знайдеш? Я тобі що, універмаг? Добре, добре, там у печері рюкзак мій, пошукай у ньому. Як щось корисне знайдеш, буде твоє. Якщо до нього бандити не встигли дістати, звісно. Дякую, що допоміг, сталкер. Але не розраховуй, що коли сам десь вляпаєшся, хтось за тебе буде так вступатися. Ціліший будеш. Ну що, срака вухата, дуй сюди! Хмурий! Ти навіть не уявляєш, який я радий! А ти давай приходь, ну щоб я краще уявив. У мене тут ще справи, тож ти поки відпочинь, охолонь, а я як розберуся, так буду. Отже ж, гівнюк! Я і у кращі часи не люблю язиком чесати, а зараз час явно не найкращий. Що ви тут робили? Що робили, те зробили. А що зробили, те вже й зробили. Що про це розмовляти? От і не будемо. Давно ти в зоні? Давно. У зону від хорошого життя не приходять. Та й у ній добре не живуть, як бачиш. Але все ж краще, ніж я на великій жив. Бувай, Сала.
До старшого звертайся. Я шукаю припой. Ні, з цим до баті. Він отам сидить. Чого тобі? Сядь, не маяч. Троє моїх бійців так і не повернулися з нічного патрулювання малої зони. Їхні тіла знайшли біля старого мосту. Еч, солодику, слухай сюди. Ти знаєш, як назвати трьох дохлих вартівців на околицях зони? А? Гарний початок. У торговця Хом'яка знайдено службовий пістолет одного з вбитих бійців. Його приніс Косий. Співчуваю, капітане. Але Залісся – зона вільної торгівлі. У нас договір із Коршуновим. Де Косий? Зона ховає свої таємниці. Хто ми такі, щоб втручатися? Граюся в сталкерські премудрості? Добре. Косий був там. Добив трьохсотих. Обібрав їхні тіла. Хіба це сталкерський підхід? Хто я, щоб судити? Не скажеш ти, скажуть інші. Пакуйте їх. Спокійно. Ніхто нікуди не йде. Якщо не хочеш страждань невинних, знайди винного. Отже ж. Ну що ж, коли говорить зброя,
Закони мовчать. Сталкер? Новенький? Підходь, поспілкуємося. От такі у нас розваги в залісі. Як тобі? З такими кадрами ніякої горілки не вистачить. Якщо що, я у себе вдома. Зайнятий. Для всіх? Для всіх. Ти на цей цирк наведися, свіжаче. Батя такий гоноровий, бо Зотов йому це дозволяє. Якби замість нього сюди приїхав Коршунов, то ми б уже давно носом до стіни стояли. А капітан намагається це по-мирному вирішити. Що ця варта взагалі таке? Реальна сила. Подобається нам це чи ні? Мені особисто ніхіра не подобається. Хоч і від викидів я не в захваті. Але з відкритим забралом на них не пруся. Баті треба зрозуміти, що іноді заради своїх людей доводиться йти на компроміс. З кордону ми так уже один раз пішли. Куди із залісся підемо? У кого мені за припоя дізнатись? У Зотова. Варта кого хочеш знайде, якщо домовитися. І якщо їхні методи тебе влаштують. Ну, або батю запитати. Тільки почекай, хай хоч додому дійде. Він дядько відхідливий і новачкам зазвичай допомагає. Просто сьогодні на нього сам бачив. Річний запас лайна звалився. Давай, щасти. Перша склянка коштом закладу, якщо що. Чую, вона тобі знадобиться. Батя – людина хороша. Я недарма з ними з самого кордону приперся та з монолітом чубився, коли вони на сфері були. Залісся захищав. Бар облаштував. Тільки не зрозумів він нічого. Пиньок старий. Підете одного всім гуртом рятувати, усі й поляжете. А він, як і раніше, заради одного, всім ризикнути готовий. Варті тут наливають так само швидко, як і вільним. Тому що я свій урок засвоїв. А батя? І батя засвоїть. Рано чи пізно. Є для мене якась серйозна робота. Ще пилюку з великою не збив, а амбіції вже хоч греблю гати. Знаємо, бачили. Якраз одного такого малька борг витрясти треба. Звуть Гришою Валяном. Що за Валян? Гриша в зоні недавно, а його вже знають. Шустрий засранець, ризиковий. Плани один крутіший за інший складає. Сподобався він мені. Думав, далеко піде. Додумався. Валян з Новою Волиною. А я думаю, як йому мізки вправити. І багато він тобі винен? Достатньо. Не розрахувався за недавню гулянку. А до цього за провізію. І демонстративно не чухається з цього приводу. Знає, що я з цим влаштовувати не буду. Так що навіть не в сумі діло. Малька провчити треба, що в зоні так діла не роблять. Раніше зрозуміє, довше проживе. Можливо. Добре. Це підходить. Останній раз я його бачив пару годин тому. Він поспіхом кудись на північ тупав. До водонапірної вежі. Стривай. Ось іще. Мені його кров не потрібна. Достатньо пацана налякати, щоб гроші вибити. 20% твої.
Я, коли цей бар організовував, не думав, що так багацько народу. Довів таки Сидор людей на кордоні. Жаба жарівна. Спершу тільки ми з Бетою тут чарочку випивали. А тепер подивися. Вільний бар для вільних сталкерів. Якщо ще варта перестане на мозок крапати, взагалі добре буде. Ну, може за це і вип'ємо? Заходь, якщо що. Чуєш, новенький? Розмови. На, сталка. Так, це його... Уже практично нікого. Загнув, так загнув. Це небезпечно. Але ж я готовий добре заплатити. Ще пак. Найкращий товар за найнижчою ціною. Буквально від себе відриваю. Кого хоч спитай. Я не Сидор, новачків не ображу. А якщо в когось щось зламалося, так це тому, що обережно треба з речами поводитися. Шмот же не залізний. Ну, окрім того, який реально залізний. Давай. Викладай, що там у тебе? Заходь ще. Чим можу допомогти, сталкери? Чув щонебудь про припоя. От якби хто інший запитав, а не ти, я б з нього три шкури здер. А тобі за так скажу, по дружбі. Прізвисько у твого другана, як у техніка. А отже він, швидше за все, техніки є. Батя то каже, що самого стрільця знає. Тільки мовчить, як партизан. Так, того самого стрільця, що до центру зони ходив, і кіпішу там навів такого, що досі згадуємо. А знаєш, я якби таку людину знав, мабуть, теж мовчав би. Від гріха подалі. Ну, погляньмо, що там у тебе.
Заходь ще. Чим можу допомогти, сталкери? Ну, погляньмо, що там у тебе. Заходь ще. О, сталкери, у мене робота є. Файно сходив. Аж три артефакти. Хом'як з руками відірвав. Можна хоч зараз вертатися. Ну так чого сидиш? Та більше не знаю. Нібито й треба, а нібито... А, брат. А вночі навпаки, все у вогні. Голову підніму, жодні зірочки. А тут цілий розпис. Хоч у мене вперше. А нічого у нас компашка, весела. Зараз від себе додам. Ділиться досвідчений сталкер мудрістю. Знаєш, навіщо побудували малу духу? Молодий сталкер аж подих затамував.
він йому. Думали, в зоні виросте. Ніби мій розмір куртки, але щось тисне. А ти хліба з ковбасою побільше їж? Наче всі на місці. Тоді починаю. Пам'ятаєш сталкера, який хвалився, що його типу контролює? Так він погром на Шевченку влаштував. Намагався напарника свого увісно не завітати. Крутив його, та й плачеш, дитина. Нічого не пам'ятає, нічого не знає. Так от кажуть, мужики його духу. Узнаєш, що там контролер на шепоті. От жарко нагнав. Завались! Цей фуфол тебе на бабки кинув! Хера ти сиш! Е, алло, вільний! Давай, зроби собі послугу! Допоможи добрим людям! Там в домі засів сраний любитель халяви на ім'я Гріша Валян! Висить мені купу бабла! Тільки замість купонів він мені волиною в рожу тикає! Попазарь з ним по душах! Може попуститься, шепне на вушко, де схрон, шариш? А то, бляха, я вже на пределе! Не одному тобі, Валян, винен. Я прийшов повернути борг.
А чого ти вирішив, що мені не похер, а, дядя? Розберешся з моєю проблемою, можеш і свої порішати, шариш? Я сам вирішу, що мені робити. А, давай, не вопрос. Взагалі жодних, мля, проблем. Всього, сука, найкращого! По ногам! Чорне! Завались! Цей фу... Е, алло, вільний! Да, там в домі... Опа. Не одному тобі, Валян, винен. А чого? Зрозумів я все. Не нервуй. Умнічка! У двері не сунься, а то Валян тобі в першу чергу башку знесе. Зі сторони вежі є пролом в стіні. Крізь нього і побалакайте. А фугас постереже. Чого завжди я? Бо я так сказав. Короче, вільний, щоб без гнилого кипішу. Не бісіть мене. Там! Я стрілятиму! Спокійно. Я хочу поговорити. Мужик, ти нормальний? Мені якось не до цього, бляха. На секунду розслаблюся, ці гопники мене завалять. Ти їм передай, одного я точно з собою заберу. Ти завинив Мольфару. Приколюєшся? Ну, ставай в чергу, якщо так. Хоча вбити мене двічі в тебе все одно не вийде. Гаразд. Хочеш повернути борг? Слухай. Схрон на водонапірці. Тобі на саму гору. Там, коротше, зрозумієш, що робити. Сподіваюся. Опача! Заспівала пташка. Висоти не боїшся, вільний? Хоча! Мені насрать. Лізь на вежу за ничкою. Бира!
Кляті хвилі! Дякую, що заступився. Підійдеш? Не тупи! Торч нас не відпустить! А у тебе огляд хороший! Мочи їх!
вляпався. Доведеться або всім борги віддавати, або з малої валити. Сталкере, дякую. Я тепер твій боржник. Спочатку з Мольфаром розрахуйся. Мені з цього відсоток обіцяний. А, ну, взагалі-то я збирався віддати. Чесно. Що, прямо зараз? Так, твоя правда. Так краще буде. Зроблено. Купони перекинув. І тобі, і Мольфару. Бандитів розвелося. Ну, воно і зрозуміло. Сталкерський хабар відбирати всяко вигідніше, ніж по аномаліях шаритися. Бувай, бувай! Привіт! Мені гроші від Валяна щойно впали. Передай засранцю привіт. Може, я навіть чарку йому поставлю, якщо не поводитиметься як дімно. Гаразд, сталкере. Дякую. Епі. От вляпався. Доведеться або всім борги віддавати, або з малої валити. Thank you.
а? Моя. І тому мені потрібна твоя допомога. Яким би він не був, він не має потрапити до варти. Ти припер цього прибаченого в моє залісся, і тепер щось від мене вимагаєш? Не вимагаю, а прошу. Як старого друга. Пішов ти, старий друже. Гаразд, сідай, не крутися. Подумати треба. А ти чого вуха грієш? Сам же чув. Я зайнятий. Які люди. Вибач, якби знав, що варта так швидко до залісся добереться, я б тебе до іншого місця відправив. Я навіть знаю, до якого. Що хотів? Я шукаю одну людину. Припоя. Знаю такого. І де його шукати знаю. Але мені теж потрібна допомога. Допоможи мені знайти косого, і я розповім про припоя. Ти ще й свіжака сюди вплутати вирішив? Батю, нам просто потрібно, щоб хтось злазив на ту вежу. Халявна справа, я би сам... А, щоб тебе там хапнули? А я потім пояснював, чому у мене в заліссі іскрівець вештається. Е, ні, сиди і не рипайся. Сталкера, аеростат у центрі залісся бачив? Треба на цю вежу залізти та з обладнанням помудрувати. Я скажу техніку, щоб він з тобою зв'язався, коли дістанешся. Гаразд. Я допоможу з косем. А я з припоєм. На вежі все просто. Якби варта там не крутилась, я б давно все зробив. Тільки коли знайдеш косого, ти там обережніше. Він і раніше не сильно спокійний був, а тепер взагалі берега пустився. Але він усе ж моя людина, яку б хрінь не скоїв. Допоможи йому вибратись, якщо вийде. А якщо не вийде, то принеси сенсори, які він украв. Не можна, щоб варта їх отримала. Нам цю кашу ще якось розгребти треба. Ну що, освоївся?
Ну що, освоївся? Роздивився? Отак от ми тут і живемо. Правила прості. Стволом не махати, на інших не бикувати, конфлікти вирішувати за парканом.